Порушення протипожежних правил – причина епідемії ресторанних пожеж в Одесі. Про це заявили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій області. Зокрема, кажуть, через проблеми з електропроводкою напередодні зайнялася піцерія на пляжі Аркадія. Заклад розташований біля популярного нічного клубу «Ібіца». Клуб вцілів, а ось піцерія згоріла вщент. Відвідувачів сусідніх барів і ресторанів довелося евакуювати. Очевидці розповідають, спочатку у піцерії прогримів вибух, а потім звідти повалив дим. По прибуттю було виявлено, що горить літня площадка. Загиблих, пострадавших немає. Я нагадаю, за тиждень це вже третя масштабна пожежа на курортах Одеси. Минулого понеділка вщент згорів ресторан «Хуторок» на пляжі Ланжерон. Вихідними палав клуб «Пляжник». І попри заяви рятувальників, активісти вважають, що низка пожеж – не випадковість, а переділ пляжного бізнесу.